Вирішили, що вже давно час зробити такі літню трасу на 5-му поверсі під відкритим небом. Можливість є посидіти під відкритим небом і поспостерігати за краєвидом міста Чернівці. Розважальний клуб «Бартка» – це європейська кухня у поєднанні з українською. Саме на 5-му поверсі на терасі ми даємо можливість людям смакувати стравами саме з тандира. Тобто це є як основним нашим меню. Це меню тандира, це така піща, якому запікається закритого типу, якому запікається страва. Може, риба, м'ясо та інші. Також є відкритий мангал. Ще однією фішкою літньої тераси «Бартка» є бар з шикарною коктейльною картою від класних барменів. Це не просто літня тераса, це романтичне місце, де можна ввечері поспостерігати за зоряним небом над Чернівцями.